Мене звати Расулаб Лайф, мені 30 років. В кіно я почав десь нещодавно. Ось, мабуть, і в принципі, в плані займатися акторством і бажати стати актором, це, мабуть, десь з років 26 або 5, да. Десь так. А до цього в мене була мрія це стати радіоведучим. Я того і приїхав з Криму в Київ. Ось, і пішов на курси. Вивчився, зі мною пішов мій друг, бо я кажу, що є такі курси, може підемо разом. Він каже, да, давай, попробуємо. Ось. І закінчивши курси, трошки був невеликий досвід в плані диктором на каналі і на радіо. На радіо це було Калуш FM, я попрацював там досить багато, це всього десь 4 ефіри, і мене забракували. Ну, сказали, що треба займатися, і я ще тоді зрозумів, що треба займатися, тому що на той момент, коли ну, тобі кажуть, ми тебе беремо, ти вже радіоведучий, вже все. Ось, але ну, потім вже з часом, чи то з віком, ти починаєш осознавати, що щоб чогось досягти, треба працювати. Завжди працювати, і це, ну, не знаю, напевно, кожен день. І навіть так само я зараз іноді зранку можу встати, якісь там вправи зробити в плані. Ось. А коли не зроблю, буває таке, що от спішиш, ну буває, всіх там став зранку, швидко на роботу, потім щось мучає трошки. Ось. А в плані кіно це, мабуть, ще в дитинстві, десь років 5, мені було був такий бразильський серіал якийсь. Я не знаю, як він мені попав, але я його дуже любив. Там була така історична подія, там були гусари, здається. Ось, і я потім пам'ятаю, що я друзям показував сценку, як вбивали Гонсалеса. Ні, не вбили, його ранили, да, в спину кінжалом, я котився. Ото в мене був такий, зараз скажу, не плащ, а пальто. Да. Бо в них же були ці. Ось, і я в тому одягав то пальто, хоч це було літо, і котився вниз. Ось, а так, ну, досвід зйомок невеликий, але я дуже того прагну, і навіть після вчорашнього тренінгу я ну, розумів, що мені кажуть, що я маю робити, але на даний момент мені там досвід не дозволяє зробити іменно, як з себе цю емоцію вижити. І я хочу над цим працювати, тому що, ну, щоб стати актором, треба добре працювати. Скажи, будь ласка, як ти думаєш, яка у тебе внешність, як ти виглядиш для других? Знаю. Опиши себе, пожалуйста. Свою внешність. Опиши. Ти не знаю, це звичайно, мабуть. Ну, навіть не знаю, чесно. Хіба що, ну, єдине можу сказати, що в мене була така мрія давно, це я хотів відпустити волосся. Бо завжди ходив, ну, як все літо. Постригли поборінку. Швидко, та й все, і ходиш собі з коротким, але ну, хотілося відростити, і слава Богу, в мене це трошки вийшло. Ось. І деінде бувають, можуть з кимось сплутати трошки. Кажуть, що ти на того схожий, на того схожий. Ну, не хочеться бути схожим, хочеться бути ну, з собою. Ну, просто мені подобається цей тіпаш і якось. Ну, ось. Наприклад, дуже люблю історичні фільми і так само комедійні. Ну, чому комедійні? Тому що, вже як казали, комедію, ну, мабуть, це дуже тяжко зіграти. В плані подати роль комедійну. Комедійну. А історичні, ну, історичні, це дуже цікаво перенестись в ту епоху. І хочеться якось пережити те саме, що, наприклад, люди... Так, да, може бути, десь воно відображатиметься не так, як воно було насправді, але все одно хоча б трошечки там, доторкнутися до того. І дуже таким етапом став це зйомки Довбуша Олеся Саніна. Це, ну, це дуже класний режисер. І так само там був величезний підбір хороших акторів. І, наприклад, ось Сергій Стрєльніков. Ну, мені настільки сподобався його професіоналізм, наскільки він ставиться до роботи. Він навіть
там десь в соцмережах, ну, трошки слідкував, бувало, що навіть самі актори знімаються, в нього перерва, але він іде і займається, там щось робить, якісь тренується рухи, бо ну, він дуже добре і ставиться відповідально до ролі, і це класно. Ти би теж так робив? Хотів би навчитись в плані так само володіти зброєю, оце середньовічною, ось, бо це круто. То есть ты понимаешь, что твоя внешность абсолютно подходит под подобный фильм? Да, что-то такое. Понимаешь вот это, в будущем да? Хотелось бы сыграть какого-то такого бунтаря, какого-то повстанца, именно вот, как Довбуш, что-то такого. Понимаешь, да, что у тебя уникальная внешность для исторического кино? Да, хотелось бы. Потому что когда я тебе задала вопрос, как ты думаешь, как ты выглядишь, ты сказала, что ты обычный. Ну, мне так кажется. Ось, ну, хотелось бы, бо це классно. Навіть був момент, я лежав в масовці, ну, бо нас повбивали. І я якось так ліг, бо мені хотілося краєм ока дивитися, як вони, бо там була така дуже. Ну, я не буду поки що казати ту сцену, бо може, ну, наприклад, не можна, напевно. Там була сцена головного героя з поляком, і він мав битись в плані, і я так трошки наблюдав. Ось, і ще режисери сміялись, сказав тобі, що пива не вистачає в руку, каже, якраз будеш ось так лежати і наблюдати це. Ну, то, в принципі, все, мабуть. Я дякую за увагу, хотілося б співпрацювати в майбутньому. Ну, і я, звісно, буду все робити, щоб від мене був професіоналізм, і в майбутньому хочу поступати, мабуть, кудись, скоріш за все. І курси, і буду займатися. Дякую тобі. Дякую.